Острозька академія – це заклад вищої освіти європейського рівня. Університет, який відкриває унікальні можливості для студентської молоді. Сьогодні це сучасні освітні програми, які спрямовані на підготовку висококласного фахівця відповідно до вимог часу. Германські мови та літератури, інформаційна, бібліотечна та архівна справа, політологія, психологія, громадське здоров'я, національна безпека, економічна кібернетика, комп'ютерні науки, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, право, журналістика, культурологія, українська мова та література, філософія, практична філософія, історія та археологія, країнознавство, міжнародні відносини. Острозька академія – це потужна інтелектуальна платформа, яка відкриває низку можливостей для професійного та особистісного розвитку. Сучасні підходи до навчання забезпечують високу якість надання освітніх послуг в університеті. Острозька академія займає третю сходинку рейтингу серед класичних вишів за показником балу ЗНО. Входить в десятку найкращих університетів України за даними рейтингу QS 2018 та посідає дев'яту сходинку серед українських університетів за версією міжнародного рейтингу U-MultiRank. Студенти займаються у різних спортивних секціях із перспективою участі у всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях. Студенти, які не уявляють своє життя без творчості, реалізовують себе у культурно-мистецькому центрі університету. А це студентський хор, театр, бальні сучасні та спортивні танці, гра на музичних інструментах. Інфраструктура Острозької академії сприяє якісному навчанню, корисному проведенню дозвілля студентів та дозволяє почувати себе максимально комфортно. Належні умови проживання в гуртожитках створюють атмосферу домашнього затишку. Острозька академія дає для студентів усі можливості для самовдосконалення. Острозька академія – традиція, що творить майбутнє.